Тернополі є своя резиденція Санти. Діє вона у тернопільській школі номер 24. І поки Санта роздає подарунки, можна сісти у його крісло та навіть загадати бажання. Тут вірять, що воно неодмінно збудеться. Є якісь спеціальні предмети, там багато чого, ну, щоб було здоров'я. Крім фотозони, тут виставлені роботи учнів на новорічно-різдвяну тематику. Ну, вже стало дуже хорошою традицією впродовж багатьох років створювати такий святковий передноворічний настрій у школі. Візитівка виставки – чобітки Санти, виготовлені дітьми. Ми оголосили конкурс на краще виготовлені різдвяного черевичка. Серед представлених робіт, а їх тут є 69 черевичків тільки, є і індивідуальні, і колективні роботи від класів. До виставки школярі готувалися командами, а дехто творив разом із батьками. Черевички із фетру в техніці пап'є-маше і навіть зі старого чобота, яких тут тільки немає. Особливо мені б хотілося відзначити кілька робіт. Це, зокрема, роботи, наприклад, Стеци Шинліани і її мами Тетяни Володимирівни, які представили техніку бісероплетіння. Серед них, наприклад, черевички мініатюрні. Цікава композиція учнів 8 Г-класу. J-Team, вони навіть так себе назвали. Долучилася школа й до загальноміського конкурсу «Феєрія новорічного міста». Усі роботи ретельно оцінює комісія. Що вирізняється школа з-поміж інших учасників, що в конкурсі беруть участь всі класи. Кожен клас представляє свою роботу і в них єдина концепція. На переможців чекають грошові призи.